Ну, льода вже нема. Всім привіт! Привіт! Сьогодні у нас буде відкриття рибалки на поплавок. Знаходимося ось на такі мальовничі річки. Мікрорічка, вікна. Це ми знаходимося на греблі. Вчора ми тут виходили поганяти щуку на блешню саморобну, крокодила. Ось там стояла шикрига, шматочок. За ніч, бачу, розстала. А сьогодні ми вийшли попробувати половити на поплавок. Поплавок буде з кормушкою. Поставив два гачки. Дощик пустився. Маленького номеру. Дощик? Угу. Добре, що не сніг. Теплий дощик у лютому, да? Угу. Глибина тут приблизно сантиметрів 20-30. Зараз замішаємо кашки для пружинки. Тут дивись, поплавок. Він з тестом 4 грами своєю грузкою, плюс 2. Тобто 2 грами ми повинні на пружинку догрузити каші. І виходить, коли каша буде вимиватися з пружинки, поплавок буде ложитися. Так, замішаємо прикормку. Буде хлібчик і халва. Так, шматочок халви. Що, такий сніг пустився? Добавляємо хлібчик у халву. Капець, запахи такі смачні-смачні. Я зараз сама тут до кашу зіспитую. Понюхай. Та я чую. Ой, капець, халвий запах. Прикормку робимо такою жидковатою, щоб вона створювала ще хмару. От що-що, на кашу ще не ловив. А це у лютому. На кашу не ловив? Бачу, ти цей. Тільки мені поплавочок взяв, так? Да? Так, да, до речі, Юлька буде ловити лише на поплавок. А я буду пробувати освоювати мормишинг. Але я теж перестрахувався, взяв з собою поплавочок. Ага. Да. Но сьогодні буду більше опиратися на мормишинг. Так сказати, підготовка до карася. Мені мормишинг більш цікавий карася ловити. Ну, ось так виходить глибина. З поводками буде сантиметрів 25, може 30. То ти що так дергаєш? То ти що так дергаєш? Що, поклевка була? Теж налякало мене. А я туди дивлюсь, то там ворочай і бачу поклювку. Знаєш, кидай то саме місце. Там рибка є. Це треба було Паші взяти цю вудку в руки, да? Угу. Карасик! Та ти що? Карасик! Мій перший карась. На що? На опариша. На опариша, прикольно. А ти бачиш, оце поклювка бачила була. Да, поставили ми, напевно, дуже-дуже великий поплавок. Рибі дуже тяжко його пошевелить. Ти диви, карась, бач?
мотиля пробували на нижній гачок, не хоче. А це саме поставили на нижній опариша, свіженько, і на тобі сразу. Так що, перший карасик, сезон відкритий. Та ну, що ми будемо брати, то чого? А ти що, жареного карасика не хочеш? Давай ми візьмемо, а потім відпустимо, побачимо, який улов буде сьогодні. Так. Я такого маленького, я потім за ним краще через пару років вернуся. Ось так, бачите, як ми наблюдаємо за поклювками? Через камеру підключив по Wi-Fi на телефон. Бо так візуально очима дуже тяжко роздивитися поклювку. Дивіться, дивіться. Щось наче шевелить. Юля, ти що там робиш? Чай наливаю. Хоч? Чайок? Ну пий поки перше. Дивіться, дивіться, поклювочка. Бачите? Дивіться, що робить? Я дивлюсь, дивлюсь. У мене прям телевізор переді мною дивись. Да? Стульчик. Ножку на ножку сіла собі. Паша, ти будочку подвину. І акваріум переді мною. Да? Дивіться, що з поплавком робиться. Грається. Все-таки каша. Каша манить рибку. Дивіться, дивіться, бачили? Диди. Є. Зійшло. Триндець. Ні. Ні, ти це бачила? Бачила, Паша. Ні, все-таки на поплавок я зря наговорив. Він чує, бач, таку навіть поклювку. Поплавок фірми Dragon 4+2. Маштовий, кажись, правильна назва. Якщо неправильно, то скажіть в коментарях. А от кашка дійсно манить рибку. Так. Дві заховалася, дві. Давай, Юля, напевно, ми поставимо все-таки мотиль, я вже на дні ловлю. Є? Да. Та ти що? Вау! Та ти що, ти подивив? Кліє? Я тебе вітаю. Дякую. І на що вона скинула? На мотель. На мотель, ти поняла? Карасик хоче опариша, а плотвиця мотеля. Так, а ти мотеля натяпаєш мені, будеш не зможеш. Давай. Щось було? Юля, не багри рибу, ради Бога. А водорослі можна? Не можна. Юлька на цокера пробує.
смачні. Цей цукор сьогодні вже скільки? Три плотвиці забагрив. Угу. Ну, ми не спеціально. Так, ну що ж, вже діло до вечора. Рибка вже не клює на поплавок. Подивимося на наш улов відкриття сезону. Карасик. І там десь дві плотвиці було. Ох, диви, який улов шикарніший. Підростайте. Дякую за перегляд. До зустрічі. Пока-пока. Давай, Юля, напоследок. Якусь щуку під 2 кіло. Та щука ні, тут, блін, рибка маленька стоїть. І воно прям чувствує, що йду по хребтах. Да, до речі, тут така добра хмара тої мілкої риби стоїть, а клювати, бачите, геть воно не хоче ще. Вона ще в сні стоїть, думаю, я ще спати хочу. Але ж, по ідеї, там, де ця мілка риба, там і щука повинна бути. О! Є? Да. Капець! Щука була! Промовка-промовка. Ти бачив? Ну, тобі цукер. А я ж тобі кажу, що цукер. Йо-йо! Паша, то воно там є! Та є, давай пішли додому. А почекай, щука там. Щука там. Ми сьогодні на мирну рибу прийшли. Так, а вона сама на нас прийшла. І вона... І таку, такий тетюк, бо вона легенька, вона не... Та понятно, це ж зима. А я в прошлому році теж, в лютому, тільки не пам'ятаю якого числа, теж щуку. Тут прям крига така стояла, я прям на краю спіймав, на паузі. Ти ж теж на паузі? Теж на паузі. До речі, кому треба цокери, посилання на них залишу в описі. Що, опять? Це вже скось забагрило. А, ні, ну то точно щука була. Там, сразу видно було. Карасик. Відпускаю. Гачки гострющі. До речі, гачки у мене фірми Origin. Де купую їх, теж залишу в описі. Тільки я фарбую їх. Так краще. Ну не ти, а вже я. Ну так, да, у мене помічниця з'явилась. Допомагає мені мастерити снасті. Так що ці цокери 90% це Юлькіна робота вже. Так, ну ладно, ми ще перебачимо, якщо щось буде, то вже в слідуючий раз покажемо. Всім пока. Пока-пока. Ну класно, щучка взяла, блін. Я в шокі. Угу. Значить, є та щука. Ну невеличка була. І пішла туди. А ти ще снігай? Да. Окунь? Ні. Вау, ну це більше вже окунь. Ти подиви, що робиться. У нас, походу, сьогодні не поплавок, а цей. Ми браконьєри, Юля, сьогодні з тобою. Так ми ж відпускаємо. Ну ми все одно браконьєри, подиви, що ми робимо. Так, ну ладно. Тепер точно пока. Ну, я ще чуть-чуть таку покидаю, а вдруг там вона чекає мене, щука. Так.
Каже, Юля, не на ту снасть ми почали рибалку, так? Да, просто.